Ну і окупаційний суд залишив без змін вирок кримському татарину Апазу Куртамету. Його звинуватили в нібито по жертвах одному з українських добробатів. Російські силовики затримали хлопця ще торік, у липні на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. Того ж дня зв'язок із ним зник. Про його місце перебування не було відомо до 8 жовтня. Наприкінці лютого цього року окупанти розпочали своє судилище. Куртамета засудили до семи років позбавлення волі за нібито перерахування 500 гривень добровольчому батальйону Крим.